Вчора я вам говорив, що в нас було 4 випадки з підозрою. Сьогодні ця підозра підтвердила однієї людини. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але випадок зареєстрований в Україні, і ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам, і зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. Ми знаємо всіх контактних і з усіма контактними пропрацювали. Найближчі контактні – це дружина, оскільки вони разом подорожували, разом повертались і разом перебувають в самоізоляції. Дружина сьогодні перебуває в самоізоляції в своїй квартирі і без будь-яких симптомів гострої респіраторної вірусної хвороби. З нею на постійному контакті знаходиться медичний працівник, і в разі появи симптомів вона також буде досліджена, взяти зразки на дослідження, і в разі необхідності буде проведення її госпіталізації. В нас в подальшому є відпрацьований чіткий алгоритм, що ми робимо, коли буде зафіксована внутрішньокраїнна передача і коли буде зафіксовано поширення за межі певної адміністративної території, будь то район, місто, область. Чіткі алгоритми урядом передбачені, і ми їх будемо дотримувати. Ми ще раз говоримо, маска повинна одягатись тільки на людину з симптомами гострої респіраторної хвороби, коли вона буде приходити до лікаря в лікарню для того, щоб унеможливити поширення захворювання серед інших здорових людей.